У черзі до вбиральні всім класом. На Харківщині в одному з ліцеїв стався санітарний колапс. Ще у жовтні у школі розпочали ремонт і демонтували майже всі туалети, бо треба було витратити гроші до кінця року, але встановити нових не встигли. У закладі 500 людей, а унітазів – лише 3. І от замість учитися, діти стояли у величезних чергах, а вчителі та старшокласники бігали до платного туалету на автовокзал. Ну і чому таке стало можливим, розкаже Марія Малевська. Як це так може бути в 21 столітті? Моя донька взагалі в школу боялася йти, тому що вона протерпіла 2 роки. Це батьки учнів Красноградського ліцею номер 4. Заклад нахвалюють, якби не одна делікатна проблема. 2 місяці школа знаходиться в такому аварійному стані з 3 унітазами. При нормі на один унітаз 30 людей, у нас вийшло 150 людей на один унітаз. І це були черги. А руки помити було де? Так. Оце в цих 2 туалетах, які залишилися? Ні, на цоколі тільки. Минулого року цей ліцей, який стикнувся із проблемами, здавалося б, минулого сторіччя, санітарно-гігієнічними, увійшов до урядової програми під назвою «Спроможна школа для кращих результатів». На капітальний ремонт виділили 36 мільйонів гривень. Але від учора весь Красноградський ліцей пішов на дистанційку. І не через карантин. Чому не можна було полагодити вбиральні улітку, коли діти вчилися онлайн? Адже санітарний регламент забороняє будь-які ремонтні роботи під час навчального процесу. Те, що було зроблено в цьому році, ну це підготовка до капітального ремонту. Це тут вбиральні? Так. Да. Одна, друга і для працівників. Взагалі їх 12 штук. Директорка закладу демонструє, ремонт розпочався. Водить поверхами всюди будівельники. Разом із унітазами замінюють і систему опалення. Директорка каже, черги до вбиралень, то батьки перебільшують. Багато хто шикується до туалету просто за компанію. Це ж, мовляв, діти. Я правильно розумію вашу позицію. Ви кажете, що батьки і діти нагнітають, що насправді ніякого жаху в цій ситуації немає. Сказати, що це нормально, я не можу сказати, що це добре. Я розумію, що є недоліки, є деякі незручності. Але це не така велика, розумієте, проблема, трагедія, яку зробили деякі з батьків. Утім, проблему побачили у Держпродспоживслужбі. Після їхнього припису адміністрація встановила біля ліцею біотуалети. Але їх швидко прибрали, бо туди за такої температури ніхто не ходив. Пусть би самі походили, наше руководство помёрзло би, і потім лічити дітей треба. А вчителі теж бігають і на автовокзал, в туалет, і таксі беруть. Не бачить великої проблеми і очільниця міста. Пояснює все через те, що гроші з держбюджету не дійшли лише на початку вересня. Потім ще сесія міськради, тендер – це 40 днів плюс 10 днів на оскарження. Ремонт розпочали, щойно змогли. Туалети були демонтовані, тому що, ну, коли їх демонтували, були канікули, їх демонтували, щоб прискорити просто роботи. Якщо кошти виділені з державного бюджету, якщо ми їх не зможемо освоїти в цьому році, вони повернуться в державний бюджет. А самотужки зробити такий ремонт місцевій владі не по кишені. Дистанційно діти навчатимуться щонайменше до кінця року. Після новорічних свят посадовці обіцяють ліцею нові сучасні вбиральні, яких врешті вистачить на всіх. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.